Це черга перед кабінетом, де проводять променеву терапію. На Тернопільщині цю процедуру роблять тільки в обласному онкодиспансері. Алла Гуцкалюк прийшла заради свого чоловіка. Каже, він онкохворий, у важкому стані. Невдовзі йому зроблять операцію, а після цього потрібен курс променевої терапії. Ми боремося вже за життя від цієї страшної хвороби 6 років. Першу операцію ми провели в цій лікарні в 2014 році. Богу дякувати, успішно було. Пройшов 5 курсів хіміотерапії. Перед операцією було опромінення. І 2 роки були хороші результати, він спокійно працював, все було добре. Потім, скажімо так, був начебто рецидив. І знову була операція. Це вже у нас 4-та операція. І, мабуть, що потрібно буде далі після цієї операції опромінення. Провести променеву терапію її чоловікові не зможуть, повідомляє медичний директор онкодиспансеру Володимир Недошитко. Зараз її надають тільки тим, хто вже почав курс. Іншим пацієнтам, каже, мусять відмовляти. Кобальтовий опромінювач, який проводить терапію, потребує перезарядки, а грошей на це немає. Кожних 5 років заклад потребує перезарядки. Процедура по коштовності надзвичайно дорога, тому що має свої особливості як по заряду, скажімо, і плюс сервісному обслуговуванню. Допускається нормами, регламентованими організаціями, які наглядають в цій сфері, подовження дії джерела, привернення її, скажімо, там, неможливості закупівлі, скажімо. На термін, який нам на зараз озвучений, 7 років – це є граничний термін, скажімо, джерело має бути замінене. І от куди нам звертатися? В час пандемії всі міста приймають тільки за реєстрацію. І Львів, і Рівне. Можливо, прийняв би нас Київ, але біда в тому, що ми важко переносити дорогу, і практично це нереально після цієї операції його перевозити. Ось цей апарат – кобальтовий опромінювач Терабальт-100. Єдиний в області для проведення дистанційної гаматерапії, каже завідувачка відділення радіології онкодиспансеру Оксана Олексій. Апарат передав благодійний фонд у 2013 році. Кобальт-60, поміщений в цю головку, має розмір приблизно сірникової коробки. Але це радіоактивний елемент, який постійно розпадається. Це не рентгенівське опромінення, що виключив апарат, і опромінення немає. І період піврозпаду в кобальта – 5 років. Тобто, в зв'язку з тим, подовжується час опромінення людей. Якщо дати треба дозу, наприклад, 2 грея, і в 2013-2014 році цю дозу ми давали за хвилину-півтора, так, то зараз ми даємо їм її за 4-5 хвилин, а якщо більша доза, відповідно, більший час опромінення. Апарат використовують для лікування 65-70% онкохворих області. За рік це майже 1700 осіб, розповідає Оксана Олексій. Ми працюємо в 3 зміни практично, з 7 ранку до 11 вечора. Так, вже ставимо хворих на чергу, нових хворих зараз не беремо, доопромінюємо тих, які розпочали лікування. І якщо не буде проведена перезарядка, то ядерним комітетом радіаційної безпеки України і Службою безпеки України буде проведено інспекцію, і апарат буде, ми мушені будемо закритись. За словами Володимира Недошитка, щоб замінити джерело випромінювання, потрібно 9,5 мільйонів гривень. Каже, медзаклад повідомив обласну раду та облдержадміністрацію, що апарат потрібно перезарядити в 2018 році. Обласна рада на перезарядку опромінювача виділила 4 мільйони гривень, повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, повної суми 9,5 мільйонів в бюджеті області зараз немає. Тому домовилися з фірмою, яка буде перезаряджати апарат, про оплату частинами. І ми вже в минулому році цю проблему планували. І ці кошти, які в 2019 році залишилися нерозподіленими, перейшли у 2020 рік, ми з них планували якраз забезпечити перезарядку цього апарату Терабальт-100. В зв'язку з тим, що епідемія COVID-19 внесла десь свої корективи, ці кошти
ми не розподіляли, не знали, яка б ситуація з пандемією, і ми їх притримали до майже півроку. Вони були в бюджеті, і вже настала така критична ситуація, що треба перезаряджати. І Тропською обласною радою 6 липня при змінах до бюджетів було внесено пропозицію щодо виділення 4 мільйонів гривень. Цих грошей в управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації не отримали, каже заступниця начальника управління Лідія Чайковська. Як тільки кошти поступлять на рахунки управління охорони здоров'я, вони зразу ж будуть спрямовані в онкологічний диспансер. За словами Віктора Овчарука, гроші затримує департамент фінансів облдержадміністрації. Обласна адміністрація має дати вказівку чи розпорядження надати департаменту фінансів для того, щоб виконали бюджет, який прийнятий Тернопільською обласною радою депутатським корпусом. Тому що по-інакшому ці кошти не можуть бути перераховані на рахунки онкологічного диспансеру, і щоб він міг розрахуватися за поновлення джерела опромінювання Терабалту-100. Заступник директора департаменту фінансів облдержадміністрації Богдан Пателюх коментувати цю ситуацію відмовився. Тернопільській області на диспансерному обліку перебувають 25 тисяч онкохворих. Щороку ця цифра зростає приблизно на 5 тисяч, повідомила Лідія Чайковська. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.